Ось, фермер кулак, купив собі машину, продав сімочку. Дивіться, яка машинка. Номер тобі случайно попав. Номер случайно мені попав. Чисто так. Дивіться. А? А це фермера живуть, бля. Кажуть, мало грошей заробляють. Як вам? А так фермери віддихають. А так, да? Просто. Скільки ти кажеш тут лошадок? Зараз 280 літом більше. 280. А може не буде, воно так, в принципі, хватає. Життєво. Та ні, я пошутив, це у брата. Ми ще поки не заробили на такі. У селі машини. Ні, не треба музику. Музика буде. Як ми будемо сидіти за столом. Ще сьогодні? Ну так, звісно. Та куди тут? Давай якраз час почна їхати. Та понятно. Зараз ми трошки вийдемо. У нас вже по селі не такі дороги, як у місті. Ну тут, звісно. Я грибу. Ти буде чуть, як у нас звір. Давай, наверх. Я грибу, блядь. Це капець, блядь. Треба ще й на дорогу дивитися, так? А її можна остановити? Так, можна нормально. Це жопа. Ні, ну, я не любитель. Ми фермера їздимо потихеньку на тракторах. Якось так. Ні, звісно. Я пошутив насчет, ми не доросли до таких машин, звісно. Ну, прикольно. Брат робив в Дніпрі. Давай слушай час. Давай. Тут же ям ще, бля. Ям ретинами. Чи і пофіг? Та ні. Ні, ну я ж помню всю дорогу. Трошки їсть. Да, жесть, звісно. Ну, приємно. Надо работать иногда, чтобы получать такие удовольствия. Да, прикольно. Ну, бывает тоже затонировано. Да, ну, сейчас тут, ну, у меня же камера трясе. Угу. Она тут сразу. ESP срабатывает. Брат її тут задув, короче, по, ну, повністю по фен-шую. Ну, тут зараз вона стрельне, що тут. Задув її тут, ну, жопа повністю. Вона тут задута, продута. Ну, хватає її тут. Ну все, всім спасибо за відео. Ставте лайки, дизлайки. І не забувайте, як ми кажемо, завжди працювати. Хто работает, той всегда в шоссе семьи. Все, всем приятного просмотра и всем здоровья, чтобы у всех было здоровье. Без здоровья не будет ни туда, ни сюда. Все, всем пока.